На одне робоче місце в Україні одразу кілька претендентів. Полтавщина – не виняток. Щоправда, говорять, у міському центрі зайнятості працевлаштуватись можна, але заробітна плата часто наскільки низька, що бажаючих небагато. Зараз в органах державної влади йде скорочення, йде вивільнення або попередження про майбутнє вивільнення, ще більше буде цих людей. Ми не маємо стільки вакансій, скільки було в минулому року. За цей рік зменшилась кількість підприємств, зменшилась кількість вакансій. Відповідно, вивільнились люди. Нині у Полтаві майже 7 тисяч безробітних. У міському центрі зайнятості перевчають тих, хто не може знайти своє місце на ринку праці. Таким чином люди змінюють кваліфікацію за державний кошт. Ще один спосіб заробітку для полтавців – оплачувані громадські роботи. Цього року у них взяло участь 690 осіб. Це майже на 30% більше, ніж було у минулому році. В цьому році збільшена була і сума виплат, 50% йде за рахунок бюджету місцевого і 50% за рахунок фонду загальнообов'язкового страхування. У центрі зайнятості безробітним пропонують зайнятися і підприємницькою діяльністю. Цією пропозицією вже скористалося 7 переселенців. Загалом цього року статус «безробітний» у Полтаві отримало 337 вимушено переміщених осіб. Понад 90 з них вже працевлаштували. Щодо учасників АТО, вони не поспішали з пошуком роботи, бо проходили реабілітацію і оформляли документи. Нині ж звертаються до центру зайнятості. Зараз на обліку 61 представник даної категорії.